вітання з чарівно одного містечка Флехтор, що на окраїнах Вольфбурга. Наталя Пішкова запросила мене приєднатися до флешмобу Ice Bucket Challenge, який починався як ініціатива по збору коштів на дослідження хвороби LSA, більш відомої як хвороба Лу Геріга. От в Україні він має свої локальні особливості. Дехто ставиться до нього неоднозначно, але якщо це спонукає людей пересилати гроші на армію чи благодійні організації, тоді чому б ні? Передаю ініціативу Володимиру Мачулі, Володимиру Кушніру і його чарівній дружині Людмилі.